Через острів Кодачок проходив і древній нульовий меридіан, нині так званий 35-й Єрусалимський меридіан, котрий, як перлини на нитку, нанизав сакральні місця нашої планети. Соловки, острів Кодачок, кам'яну могилу під Мелітополем, Карадах у Криму і Єрусалим. На острові Індри, Кодачок, яке пов'язують з чоловічими енергіями, острові Хортиця, пов'язаному з жіночою енергією, бурхливі потоки води, що проходять через стародавні гранітні пороги, створювали унікальні енергетичні і звукові вібрації, силу яких наші предки вміло використовували в різних цілях. Недалеко від цього місця знаходиться так зване царське ложе або ложе зачаття. Вважалося, що якщо дитину зачинати саме в цьому місці, то вона буде мати гарні здібності і хорошу долю.